Тернополянин Андрій Болохівка знімає відео складовищ у TikTok. Так каже блогер, розповідає підписникам історію старих пам'ятників. Перші відео, які опублікував, були з Миколинецького кладовища. Мені взагалі подобається історія, мені подобаються пам'ятники, мені подобається це кладовище. Я на нього, певно, з років 13, що я тут сам гуляю, сам дивлюся. І багато пам'ятників, скажімо так, я просто їх знаю на пам'ять. Деколи хтось говорить фамілію, я раз, вже зразу згадав, де воно є. І потім почав знімати про пам'ятники якби відео, і бачу, що людям ця тема цікава. Андрій каже, знаходить теми для відео, коли гуляє кладовищем. Знімає, монтує та публікує сам. Як можете звернути увагу, всі вони дуже в правильному порядку. Всі. Наскільки була дисципліна і порядок, щоб можемо з вами подивитися, що от 48-й рік, 43-й. Відео для TikTok знімає понад рік. За цей час на своїй сторінці блогер зібрав 75 тисяч підписників. Одне з найпопулярніших відео на його сторінці про польський склеп, яке набрало понад 3 мільйони переглядів. Почав з цього. І якраз це його найбільше люди дивилися. Ну, по повідомленнях, які були найбільше, це «Залізь, відкрий, покажи, що всередині, хочу бачити, що всередині». Андрій каже, відео почав знімати для себе. Тоді побачив, що людей цікавить історія кладовищ. Чоловік публікує відео й на іншу тематику. TikTok – це просто простота і, як би то сказати, така, ну, відкритість чи що. Ну, тобто ти бачиш, що от… От зразу відзняв, зразу закинув. Тобто оцим воно ще бере. Вів Фейсбук, були там мені підписники, була певна активність. Потім мені просто один момент його взяв, видалив і все. І його нема. Після того зареєстрував вже TikTok, і от так в TikTok-і оце тримаюся вже більше року. За словами Андрія, підписники запрошують знімати кладовища і в інших містах України. Я би хотів об'їздити спочатку хоча б нашу Тернопільську область. У нас теж є дуже багато цікавих кладовищ, закинуті кладовища. Я бував на таких кладовищах, які знаходяться просто таки в лісі. От ти йдеш, ліс, і деякі пам'ятники, вони повростали в дерева. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. А коли буде стрім, а сьогодні буде...